і будемо її висаджувати. Тут є цвітна, чотири кольори. Ось така наша пекінка. Будемо саджати. Але зразу покажу, де ми будемо садити. Наш кентавр. Сороковка. Щоб бур'яну не було, можна пройтися. А це ми вже будемо садити. Отак наші дівчата сажають, бачите. Слава Ісусу Христу! Слава Україні! З вами канал Мазур Ярик. І сьогодні хочу показати вам трохи мої розсади капусти. Сьогодні 17 липня. І будемо її висаджувати. Тут є цвітна, чотири кольори, вестингенти. І пекінка. І будемо ми на днях садити. Але зразу покажу, де ми будемо садити. І тут в мене було з краю в відях моїх капуста під плівкою, під дугами. Тут була під агроволокном, але вже продалася. Продали. І треба садити зараз другу. На тому місці ми, так як землі немає, другий раз посадимо теж капусту. Переб'є зараз фреза, спеціальну фрезу. Тракторей з нас. І на днях посадимо. І наш кентавр, сороковка, добре служить нам. Будемо фрезерувати. Так перебиває, але можна два рази. Можна два рази, і воно його переб'є добре. Гляньте. Гляньте, як. Бачите. Другий раз можна перед посадкою розкинути сипуче він добрива. Щоб трошки було вже і в той, і саму нітромафоски небагато. І суперово. Гляньте зараз, як воно добре йде. От вам і волога земля, правда, у нас дощі трохи йдуть. І жара, і дощі, але це дуже добре. Бо другі люди по Україні, правда, бідкаються, тому що горить це. Насіння підсолнуха згоріло. Та, якщо чесно, я і сьогодні кадр бачив. Кавун посадив 4 травня, без поливу, правда, а сьогодні вже який час, і він навіть тільки плітні розкинув і все, тому що немає води, а сама жара. Північ Херсонщини було, показували. Просто нам це інтересно, тому що, бачите, аномалії по Україні цього року сильні. І я хочу вам сказати, що якраз та південь той, трохи з дощом, прийшов сюди, до нас і за що в нас тут і раніше все вродило. Та сама капуста, вже вирізали, вирвали кукурузу, здали ми її 25 до 20 в роздріб. Хоч зараз на ринку 20 гривень, ой, 10 гривень на готовому ринку. Це у Львові. А так, де ще небудь, є другий качан, піде хай по десятки, по 15. І непогано, такий кусочок, і можна садити. Але тут була, правда, капля, тут була мульча, і тут було, накрили ми плівкою на дугах. Ця капля розкинеться, бачите, вона є збоку. Вона розкинеться сюди. Щоб бур'яну не було, можна пройтися Dual Gold гербіцид. Це якраз на розсаду капусти. І не тільки. Працює непогано, може зійти капуста вас зродити, коли ви посадите. Плюс якраз суперово вийде. Чесно кажу, це вийде суперово вам.
Далі вам покажу, як будемо садити. Капусту свою. Небагато, кажу, менше поля, але треба помаленьку, так як вона в нас шла, непогано. Чесно кажу, непогано. А по бур'яну, можна сказати, вам навіть подивитися. О, бачите, недавно проривали, дощ пішов. Ну і бур'яни йдуть теж добре. Ну нічого. Пару днів стати якраз птиці чи ще викинути. Піде нормально. Такий кусочок перебито. Пересохне трошки. Через два дні, певно, в суботу посадимо нашу капусту. Решта остальне я вам покажу. Дивимося. Продовження нашого відео посадки, як ми фрезерували. А це ми вже будемо садити. Розкинули каплю, так як жарище. Розлили водичку і будемо садити нашу капусту, цвітну, броколі, савойку і пекінку. Думаємо, сьогодні 20 липня, так як я бачу по сороках, вони повинні піти непогано. Думаю, що толк може і буде непоганий. Але хочу зразу вас сказати, що хто хоче, щоб не було бур'яного, пройтися, коли фрезернули, перед посадкою, пройтися стомпом або Dual Gold. Стомп дається 100 грам на 10 літрів води. Ну, а це залежить по якій культурі. Переважно, якщо на посадку капусти. Можете пройтися, звичайно, тому що вдругу, після першого, тут була теж капуста, ми ще раз капусту, щоб не було бур'яну. Багато хто питає, чим ще можна скрупити, просто по землі, по ґрунту. Виходить капуста вам, і вона вже потім починає бур'ян чуть-чуть пробувати, а може і не, якщо якісний гербіцид, може вам і якраз нормально бути. А так, садимо далі. Це наша буде капуста, тут кусочок. Трошки, правда, проблемою з водичкою, так як жара. Але помаленьку будемо тільки її зараз поливати. І будемо пробувати, що у нас вийде далі. Так, розкидається касетний. Бачите. І стануть, посажаємо та й все. І буде толк. Це буду пробувати просто по цвітні, як вона з липня до жовтня хоч виросте, підросте, різні кольори. Подивимося, що з цього буде. 20-го сьогодні, кажу, липня. Тут полив самотьоком з куба. Отак розливає, бачите, так розливає. А решта подивимося ж. Що воно буде? По схожості, по достиганню, пекінка, звичайно, буде раніше. Потім буде савойка. Ну, а потім вже йде цвітні. Хоч з цього року я садив весною. Перша була молода капуста. Потім йшла пекінка, савойка. А воно все разом. Та таки був, тому що все, як весна, кажеться, була дуже тепла. Дуже тепла і літо теж в нас прямо жара. В перший раз посадили, полили, нічим не треба ще підливати. Через 10 днів можна дати в корені фосфорного. Але обов'язково дивіться, як літо, щоб не було комашок різних, різних шкідників. Тоді можна пройтися,
по них, тому що шкідники вони можуть з'їсти вам повністю цю капусту. Якщо чорні там бложки подивитись, або ще пройдетесь твікс або норел. Для них якраз від як то лякає, бо вони трошки вонючі є. І так, непогано воно може спрацювати. Раніше ми постійно так боролися. Від совки, звичайно, там вже кароген піде. Від білокрилки, то вже там непогано тепеки працює. А так досаджуємо зараз нашу цвітну і решта. І будемо дивитися в процесі. Отак наші дівчата сажають, бачите, вони вже в курсі діл, що до чого, як. Вони вже у нас в курсі діл, як сажати. Вони вже насажалися багато чого. Ми переважно сажаємо нерванку розсаду, а переважно ми касетну, тому що у нас зразу і сходи у нас. Сходи і росте. Вирощували. Ви касети кидали, в мене відео є. Якщо кидав в просту землю, не в просту, а в торф нарили, непогано себе показала розсада. Правда, і травичка сходить, але кажу, що може бути так, дешевий варіант. Хоч я вам скажу, в субстраті набагато краще. Я вже для проби цього року пробував весною, то в субстраті просто гарніше йде, гарніше розсада, дуже корневище добре, все. І наша пекінка, бачите. Ось така пекіночка. Непогана пекінка. Вже проситься в землю. Ось такі, бачите. Ось така наша пекінка. Будемо сажати. Те, кисеки відсакати. Ну і у нас є ще ось така савойка. Трохи садимо, тому що пікінку самі їмо, любимо. Ну і на осінь піде вона. А так, всім здоров'я, Україні перемоги. А нам ще працювати другий раз. Всі ми знаємо, що все раннє завжди в ціні. І навіть виростити розсаду потрібна теплиця. Тож, хто хотів собі установити теплиці, то звертаємося за номер телефона. Леонід Маркович, вони встановлюють, виготовляють, доставляють професійно теплички. Як маленькі дачні, так і великі фермерські теплиці. Тож, замовляємо нова теплиця.